Перед початком гри учасникам вимірюють температуру. Перший матч турніру грають тернопільські команди «Вставай сонце», яка у помаранчевій формі, і «Дюк» у зелено-чорній. Грають два тайми, кожен з них по 10 хвилин. Перший тайм завершився нічиєю 0-0. У другій половині гри команда «Дюк» пропустила 4 м'ячі. Гравці команд поєдинок прокоментували так. Попались на найсильніших, напевне, що в турнірі, бо там грають професійні футболісти. Але перший тайм тримались так нічого, але другий тайм запустили один і після нього ще два. Гра цікава, молоді хлопці, ми чуть старші, більш, можна сказати, опитніші в футболі, ну, в плані чуть старш. Але то, що поле трохи не дозволяло показати якусь певну гру, мослисько тільки почали грати, але загалом хороші всі враження. Співорганізатор турніру Андрій Підлужний розповів, за якими правилами грають команди. Команди грають, програв, вилетів, але отже завтра починається справді така вже цікава, скажімо, формула турніру. Це буде 4 групи по 4 команди, тобто такий вже командний турнір. Ну і відповідно 2 буде півфіналі і відповідно де будуть вирішені перше, друге місце. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.